Саме шлях здобувати освіту і цим шляхом, про який ми говоримо, отримувати там гарний атестат, отримувати гарний диплом в університеті, іти працювати, він такий більш, це можливо такий старомодний підхід. Класичний. Да, старомодний, класичний підхід, да, але він певно, дає більше гарантії по життю, да, що людина все-таки, маючи за собою таку базу, вона зможе все-таки влаштуватися, зможе знайти гарну роботу і зможе собі гарно заробляти. Ну, грубо кажучи, я не ставив перед собою таких цілей, але в мене воно якби якось логічно виходило, що я отримував там гарні оцінки в школі, там отримав золоту медаль, потім отримав диплом зі знакою в Ужгородському національному університеті, потім отримав диплом зі знакою в Київському університеті імені Шевченка, потім отримав диплом зі знакою в Лейденському університеті в Нідерландах. У мене не було таких самих цілей, воно якось йшло ну, природньо, і мені це вдавалося. Да? Але це все мене підвело до того, що я зміг попасти в одну з провідних юридичних фірм в Україні, в Сенко-Френко, і там пропрацювати 5 років і добитися хороших, мені здається, результатів. Звідти перейшов у міжнародну юридичну компанію і за 2 роки став старшим юристом. Тобто воно сформувало за мною таку основу, да, яка мені допомогла рухатися далі, в принципі, заробляти на своє життя самостійно, да, мати хороший рівень доходів, не піклувати, ну, якби тяжко працюючи, да, але можливо ставити собі якісь нові вершини. Ну і все це сукупно привело мене туди, де я зараз. Да? Тобто воно все мене привело в парламент. Я вас закликаю цікавитися політикою. Тому що я бачу, що дуже багато, велика кількість населення нашого, вона цікавиться політикою лише з якимось залишковим принципом. Вони думають, що політика – це щось не їхнє, що політика – це щось дуже складне, що політика – це щось наперед вирішене і наперед знане, можливо, для певного кола людей. Це все не так. Політика формується в реальному житті, політика формується ситуативно. По-перше, більше аналізувати, по-друге, старатися вникати в дуже багато в різні, старатися мати доступ до різних джерел інформації для того, щоб аналізувати, співставляти і вирішувати, за кого голосувати на підставі от, вже конкретних результатів, історії конкретної людини, її досвіду, її позитиву, негативу і приймали таке усвідомлене рішення.